Маніпуланти! Маніпуланти! Срамота жива! Українська держава! Срамота жива! Ти нема в ОРТВ, яка нас нема! Срамота! Срамота! Хлапці сте! Прасти! Хлапці! А ви сте кай, здалі сте у преносу, не? Хвала лепо, Галеч! Лопові! Отлично! Це можна почавати вогни на телевізію! Кривень, я? Ти не си крив. Ой, культурно. Па се не крив, я не бачу храм. Я за службенці, сесто вим. Реместо. Чи спомни два кат пред вас. Янша! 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 Янша!